пришел. Це, между прочим, це наш лучший друг, це Мішанька, це Пориш. Правда, де ти пропав, тільки скажи мені, де ти пропав? Загудів, загуляв. Загудів, загуляв. Ну, без вас. Без нас, да. А сьогодні будемо загудів з тобою. А де Борисовна? Борисовна уїхала в Румінію. Навсегда? Тепер... Или на сьогодні? Нас на неділі вже немає. Так, любі мої друзі, подивіться. Боже, Мішань, де це заказу? Що, стекло прямо? А я укажу мальчика, який мені рисував це произведення искусства. Це рисував? Це рисували, це не фото печать. Він рисував 3-4 недели. Серйозно? Да. А, того це... ти пропав 3-4 недели, ти рисував картину? Я допомагав йому, стимулировав його. Класно, а ну напишіть коментарі. Ну я маю друга, а ви маєте такого друга, як у мене, Мішанька? Колись. Імператор Фараон, Михаїл Наполеон. Друзі, між прочим, ця картина, де ти кажеш, вона була? Де вона була? Она была на конкурсе, который она выиграла. Ну, конкурс, я не знаю, как называется. Мальчик завтра придет с тобой на знакомство, которое я рисовал. Серьезно? Художник, да. Он придет, принесет тебе большой букет цветов и будет тебя... Ну, серьезно? Ну, конечно, а куда мы денемся? А Мишанька, а Лев, ты представляешь, моя картина на каком конкурсе выиграла? А что за конкурс был, Мишань? Я не понимаю, поэтому он завтра все расскажет. Чи брешешь? Чего приходить, если он завтра все подтвердит? Боже, дивіться. Так что оця світулечка, вона виграла конкурс. Краса... Боже, ну я картина просто... Мішань, ну правда, ну ти вмієш удивити, Мішенька. Так напишіть, вам подобається моя картина. А завтра ми узнаємо, в якому конкурсі вона участвувала.